Папуга за ціною машини. Птаху вимираючого виду жако у жахливому стані за 400 доларів небайдужі містяни викупили в одному із зоомагазинів Кропивницького. Папуга була у магазині більше року. Увесь цей час її годували замороженою кукурудзою. Від самотності вона повисмикувала собі пір'я. У неї вибите око. Не дивлячись на такі умови, продавати птаха у крамниці категорично відмовлялися. Хто і як врятував папугу, дізнавалися журналісти CBN. Ось у цьому магазині на байдужі викупили скалічного папугу. Аби його забрати, розробили справжню спецоперацію. Про те, що папуга у жахливому стані та живе там у поганих умовах, поскаржилася у відгуках про магазин. Перевірити це вирішив кропивничанин Станіславас. Він орнітолог. Як сказали самі хазяїва магазину, то у нього вже там года 4, да, по-моєму, сама ощіп, яку вони не лічили, тому що, по їх мненню, це ну, не лечиться, це заболівання. Потом вот у нее, например, выбит был левый глаз. Ну, тут у него уже шрам зарос, она им видит, но плохо этим глазом. И у нее тут сильно атрофированные мышцы глазные. Папугу Жако звати Сьома. Це дівчинка. З 2016 року Жако – вимираючий вид і потребує особливо бережного ставлення. У магазині ж клітка, в якій вона жила, стояла на протязі. В ній не було горизонтальної жердини і годували Сьому переважно кукурудзою. Почав хоча б говорити, ну, розказувати про це, що створити хоча б умови життя для цієї птиці. Поставте жордочку, вичистіть клітку, почніть давати нормальну їду, на що мене, м'яко говоря, так, коротше, немножко відправили в освоєсі. Сказали, якщо тобі треба, типу, ти можеш піти і вирізати її жордочку поставити. Ну, я так і зробив, в принципі. Після того Станіславас систематично навідував Сьому і підгодовував. Хотів викупити папугу, однак у магазині відмовили. Про свої відвідини розповідав у соцмережах, демонструючи фото і відео папуги. Їх побачила відома у Кропивницькому ведуча Олена Ферман. Не змогла залишитися осторонь. Вона доклала усіх зусиль, аби врятувати птаха. Пришлось придумать целую схему, взять ребенка на прокат маленького, который зашел, начал рассказывать о том, что вот у меня завтра день рождения, сейчас позову маму, чтобы мама вот купила хоть какую-то зверюшку. Соответственно, позвонила мне, я зашла туда, она начала ныть, говорить о том, что мама, ну у меня же день рождения завтра, ну хоть кого-нибудь, вот кролика хочу. Я говорю, нет, кролика нет, выбирай, я говорю, птичку любую. Ну і по договоренності вона показала на цього попугая. У магазині продавати папугу категорично відмовлялися. Втім, Олені вдалося вмовити продавців. Ви взагалі знаєте, скільки ці птиці стоять? Вони стоять, типу, 1000 доларів. Я говорю, я розумію, скільки стоять ці птиці, але ця птиця не сьогодні-завтра, говорю, у вас умре. За скільки ви його готові купити? Я говорю, ну 300-400 доларів, не більше. В итоге мені через 5 минут перезвонили, сказали, ну, якщо за 400, забирайте. У магазині коментувати історію на камеру відмовилися. Втім, у спілкуванні з журналістом запевняють, за птахом добре доглядали і любили. Да, вид у нього, звісно, такий печальненький. Ну, це ну, необ'яснима річ, просто почитайте орнітолога. Ну, просто рве і все. Прекрасний волок, мало того, що ніхто не жалувався, я з ним дуже сильно дружив, со мною розмовляв. Він побув здесь кілька днів, хазяїн його забрав. Все. Після викупу Олена відвезла папугу на реабілітацію Станіславасу. Рік тому він створив домашній орнітологічний реабілітаційний центр. Там птаха живе вже 2 тижні. Ну, реабілітація проходить. Ми спочатку поздавали всі аналізи, бакпосів поздавали, на гельмінтози поздавали. Зробили рентген на аспергілоз, посмотрели птицю. Ні гельмінтов, ні аспергілоза не виявили, а от бактеріальний посів ще чекаємо результату. От сьогодні повинні будуть бути. І далі будемо дивитися, як лічити. А зараз ми просто постійно на вітамінах. У нас фізіотерапія, ми багато бігаємо, багато спілкуємося і граємося. І капельки глазні капаємо. У Станіславаса Сьома поступово набирає вагу. Чоловік каже, цей вид папуг вважають одним із найрозумніших. Птахи усвідомлено розмовляють і легко навчаються новому. Когда никого нету, это не замолкающее радио, она постоянно разговаривает, она знает, ну, из тех, что я насчитал, то слов 30 у нее есть в запасе сейчас. Правда, не все хорошие, правда, мы много ругаемся. Почему-то она на конфеты так называет, вот если идешь и кушаешь конфету, типа, она сразу сало дай, типа, но мы ей сало не даем. Пока мы только орешки, фрукты, такое. А от на камеру Сьома говорити відмовилася. Там з клітки її витаскуєш, вона відстань. А глаз їй капав. Да, глаз капає, глаза закапуєш, вона відстань. Ну, відстань. Відпусти і біги. Да.
Тим часом Станіславас написав заяву у поліцію про жорстоке поводження з тваринами у магазині. Звернення зареєстрували і проводять перевірки. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.